Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, долучається до нашої розмови. Пане Олексію, вітаємо вас. Майже вітання. Дай Боже здоров'я. Пане Олексію, наскільки змінюється інтенсивність ворожих ударів перед українським контрнаступом? Ну, тут, напевно, слід почати з того, що ворог знову почав нарощувати артилерійську свою могутність і обстрілює наші позиції, ну, вже фактично так само, як це було в лютому місяці. За вчора та за сьогодні ворог майже по 500 разів атакував наші позиції артилерійськими своїми системами. Що стосується штурмових дій, то ворог 22 рази штурмував позиції наших військ. Це відбувалося в районі Мар'їнки. Не полишає надії захопити населений пункт Мар'їнка для того, щоб відрізати, блокувати Авдіївку. Що стосується тактики, яку ворог застосовує, то за вчорашній день дещо змінилося. Ворог намагається показати свою перевагу в повітрі. Саме тому вчора, за вчорашній день ми бачимо, скільки було авіаційних ударів нанесено. Ворог також застосовує дещо іншу тактику, не все так, як він працював, коли літав один літак, максимум два, і вони летіли, ну, будемо казати окремо, то на вчорашній день це була така командна робота, коли працювало два літака, виманювали, так би мовити, сили нашого ППО, а третій літак наносив ураження. Що стосується застосування дронів, то за вчорашній день, можливо, це було пов'язано з тим, що була чудова погода, і ворог застосував вдвічі більше розвідувальних дронів на території, ну, на Донецькому напрямку. Також вчора вперше була застосована інша тактика застосування дронів камікадзе. Вчора в день це вперше таке було, коли були застосовані шахеди. Шахеди були вдало збиті, але після них з'явились ланцети. Це також, будемо казати, така стратегія для того, щоб виявити точки протиповітряної оборони і нанесення відповідно потім удару ланцетами. Ну, власне кажучи, це вся інформація, що я маю. Пане Олексію, от ви сказали, напередодні була хороша погода, тому ймовірно і з тим так пов'язано те, що ворог збільшив кількість безпілотників, яким намагався завдати по нашим ударів. Фактор погоди сьогодні, особливо для ворога і в контексті наших контрнаступальних дій, в контексті от тих слів зі Сполучених Штатів Джона Кірбі, якщо я не помиляюсь, про те, що з хорошою погодою і ворог може спробувати десь там щось контрнаступати. Наскільки він є вирішальним, цей фактор? Ну, наскільки мені відомо, то настрій ворога не розташований для проведення штурмових дій. У ворога дещо погіршилось правильно психологічний стан серед військовослужбовців, які знаходяться навпроти, будемо казати, наших військ. Це стосується і нововведених підрозділів, штурмові підрозділи ЗЕТ, які мають в своїй наявності кримінальних військовослужбовців з минулим кримінальним. Ці військовослужбовці почали викладувати відео, і полонені, які у нас на сьогоднішній день є, повідомляють про погане забезпечення, про те, що їх обманули. У них підписаний контракт на півроку. По цьому контракту їм мали би виплачувати якісь кошти, натомість нічого вони не мають. Скрізь, де вони з'являються, вони не мають в своєму складі командирів, тобто вони самі там кинуті на призволяще. До того ж всього, їх скрізь супроводжують підрозділи поліції, які не дають можливості ні з ким спілкуватися, і, відповідно, не дають можливості відступати з поля бою. Пане Олексію, ви раніше повідомляли, що з'явилася інформація про появу цілої танкової бригади в районі Авдіївки. Наскільки ця танкова бригада ворога може погіршити ситуацію на цьому напрямку? Тут відбуваються якісь трошки дивні речі. Справа в тім, що бригада з'явилась в полі зору, але четверту добу поспіль ворог наступає піхотною групою, не застосовуючи техніки. Ну, це можна розглядати теж в двох площинах. Одна з них, що у них йде перехід з зимового періоду на літній, що техніка на технічному обслуговуванні. Інше, що техніка з'явилася в якості, таке буває, як, будемо казати,
демонстрація військової присутності, військової сили, але ж кажу, повторюся, що четверту добу ворог на цьому напрямку не застосовує техніки. І це, ну, виглядає досить дивно. Натомість ворог продовжує авіацію розбирати будинки багатоповерхові в районі Вугледару. Сьогодні вночі був нанесений, знову ж таки, авіаційний удар, і саме по житловим будинкам. Скажіть, будь ласка, а які дії, можливо, демонстраційного характеру на Вугледарському напрямку окремо ворог застосовує? Ну, трошки не зрозумів запитання. Вугледар, що там? Демонстрація теж чогось техніки, виключно піші спроби наступу? Нічого. На Вугледарському напрямку знову з'явилась в полі зору 155-та бригада морської піхоти, але активних бойових дій на даному напрямку поки що немає. І навряд чи зможе бути, тому що я думаю, що відновити бригаду за такий короткий термін, тим паче морської піхоти, просто нереально. Відбулося чергове навхання в бригаду мобілізованих, які будуть використані, знову ж таки, як громадне м'ясо. Дякуємо, пане Олексію, вам за те, що доєдналися. Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму, був напрямом відеозв'язку зі студією.